крім фінансового аспекту, ще в програмі є багато організаційних моментів, а також просвітницько-інформаційних. Тому що сьогодні багато мешканців нашого міста навіть не знають, як виглядає та амброзія. Але потерпають на алергію, так? І потерпають. Ну, я думаю, що хто потерпає на алергію, можливо, здогадується, як вона виглядає, але багато і власників приватних домоволодінь, маючи і свої присадибні ділянки, можуть навіть не здогадуватись, що у них там росте амброзія. Тому буде також виділятися невелика кількість грошей на інформаційну кампанію для того, щоб поширити серед населення інформацію, як амброзія виглядає, чим вона шкідлива для людини, чим вона шкідлива для культурних рослин і як з нею необхідно боротись. А до речі, чому плануєте боротись аж 7 років? Програма розрахована на 7 років, якщо я не помиляюсь. Чому це неможливо зробити? Вона на 5 років, але я скажу, що навіть на 5 років цього недостатньо для того, щоб побороти амброзію повністю. Тому що ця рослина має такі біологічні характеристики, які роблять її дуже живучою. По-перше, вона має велику регенеративну здатність, так. Вона відновлюється, навіть коли її скошуєш, вона відростає знову. Також її насіння до 40 років може знаходитись в землі. Тобто навіть якщо в один рік ми там скосили або вирвали з коренем цю рослину, то на наступний вона може прорости з того насіння, яке знаходилось в землі, і навіть ще не один рік вона буде проростати. Також вона може витримати і підтоплення, і суху погоду. Тобто це дуже витривала рослина, тому ця робота повинна базуватись на цих особливостях, і вона повинна бути комплексною кожного року, навіть на одних і тих самих ділянках. А ви плануєте, маєте стратегію боротьби на кілька років? Тобто в перший рік, 19-й, ми робимо ось це, в 20-й ми робимо наступне, в 21-й – абсолютно іншу. Можливо, якусь стратегію будемо зробити. Тому що, як Катерина Олексіївна вже зазначила, програма не випадково розрахована на 5 років, але навіть і 7 також це буде недостатньо. Я вам поясню чому. Тому що для того, щоб знищити амброзію, необхідно декілька факторів. Перше – це системність і послідовність. Я приведу, наприклад, ви майже ніколи не знайдете амброзію на газонній частині по вулиці Соборній. Ви ніколи її не знайдете на площі Героїв Майдану, але це не означає, що там нема цього насіння. Ви не знайдете, тому що, скажімо так, в наше підприємство в першу чергу системно проводить покос по центральним вулицям міста.